Українська народна казочка «Рукавичка». Ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла у ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба, та й скаче. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка-нарушка, пі-пі-пі, а ти хто? Я жабка, скрикотушка, пусти мене до себе. І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже, хто-хто в рукавичці живе? Я, пі-пі-пі, мишка-норушка. Я, ква-ква, жабка-скрикотушка. А ти хто? А я зайчик, стрибунчик, пустіть мене до вас. Стали вони жити разом, коли це біжить лисичка. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жабка-скрикотушка, зайчик-стрибайчик. А ти хто? Я лисичка, сестричка, пустіть мене до себе. Стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А ти хто? Вовчик і каже, а я вовчик-братик, пустіть мене до себе. І стали вони разом жити. Коли це тріщать кущі, влазить ведмідь. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жабка-скрикотушка, зайчик-стрибайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Ведмідь і каже. А я ведмідь на брід. Пустіть мене до себе. Коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі та й повтікали.